Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та Ольга Рибак, перекладана мовою жестів. Минулий тиждень був доволі таки спекотний, і спекотно було в плані не температура, хоча і тепло було на вулиці насправді. Але я зараз не про це, а про те, що відбувалося в Києві і досі, по суті, триває. Отже, минулого тижня начебто стартувала або мала би іти, там принаймні так анонсувалося, що один день буде така собі акція під назвою «Велика політична реформа». Відбувалась вона і в Хмельницькому, щоправда, не такою чисельністю, не було багато людей, як і в Києві. У Хмельницькому все спокійно, а ось у Києві були сутички, ну і багато чого такого, мабуть, все ж таки неприємного. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що відбувалося і що відбувається. Ну і для початку я представлю наших гостей у студії. Отже, Костянтин Чернилевський, голова обласної організації блоку Петра Порошенка «Солідарність». Альона Береза, голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух», та Олег Черненко, координатор руху «Чесно» в Хмельницькій області. Вітаю вас. Дякую, що прийшли. Одразу хочу пояснити глядачам, чому саме ці люди в студії, так? Особливо, ну, я іноді сам дивлюся інші телеканали, і коли там один представник однієї партії, це де, ну, деякі виникають там, ну, певні, можливо, сумніви, а чому тільки от там від цієї партії, так, людина. Поясню логіку, тому що по суті, от є в нас два громадських активіста, це одні з учасників цієї великої політичної реформи в місті Хмельницькому, які вийшли на Майдан з певними вимогами. І вимоги, по суті, адресуються діючій владі. Діюча влада, ми всі асоціюємо, попри ті всі коаліції, там чи є вони, чи їх немає, це все ж таки блок Петра Порошенка. Костянтин Іванович у нас представляє пропрезидентську партію в Хмельницькій області, тому ми вирішили все ж таки запросити саме його і більше жодних політичних партій. Достатньо в нас сьогодні громадських активістів і достатньо, мабуть, все ж таки Костянтина Івановича. Отож, шановні, ваша думка, перш за все, що відбулося, ну, чому в Києві все ж таки от дійшло до тих сутичок, тому що, ну, анонсувалася мирна акція. В Хмельницькому було мирно, дійсно, ми це бачили. Щоправда, людей було там, ну, скільки, 23 підписи, ну, хай буде 30, ну, хай 50 людей було, так, в Хмельницькому. Але в Києві було набагато більше і, ну, дивитися телевізор, принаймні тут в Хмельницькому, дивитися те, що відбувається в Києві, було, ну, на мене, як на мене, ну, не дуже так комфортно і мирно в цей час, коли йде війна, щось відбувається незрозуміло під стінами парламенту, в урядовому кварталі. Отже, ваша думка, що відбувається? Давайте, Костянтин Іванович, от з вашої позиції. Дякую. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ну, я, до речі, напевно, єдиний представник парламентської політичної сили, який прийшов на акцію протесту в місті Хмельницькому, ну, на жаль, ну, ви прийшли подивитися і пішли. Вона була не така масова. Чому? Ну, напевно, тому що все ж таки це не основні питання, які турбують сьогодні більшість українців, на мою думку, що все ж таки економічна ситуація більше турбує українців, чим, наприклад, зняття депутатської недоторканності, про яку там президент вже декілька разів говорив і в парламент подання вносив. Що сталося в Києві? Ну, я думаю, що українцям в більшості своїй зрозуміло, що це виключно проплачена акція. Звичайно, там є люди, які від щирого серця прийшли на протести. І в деяких моментах я згоден, безумовно, як представник політичної партії президента, з тим, що вимоги, ну, та й вимоги ті, які, про які постійно президент говорить. Антикорупційний суд вже президент анонсував, і тим більше розробляється проєкт. Але це повинна робити Верховна Рада. Якщо не зробить, тоді будемо чекати від президента, щоб адміністрація президента зробила. Зняття недоторканності прописано в коаліційній угоді. Ну, напевно, українці всі чекають цього, депутати коли йшли. Ну, і всі партії обіцяли, всі депутати всі. Обіцяли? Я так. Думаю, ну, не всі партії обіцяли, але більшість, ну, це вже 26 років незалежності України, наскільки я пам'ятаю, всі, ну, всі постійно обіцяють. Нарешті ми більш-менш дійшли до цього вирішення проблеми. Тут треба розуміти, потрібно 300 голосів, це зміна в Конституції. І тут ідея президента зробити це з 2020 року, мені здається, достатньо влучно, тому що, ну, цей парламент
буде дуже важко переламати на 300 голосів. Ну, давайте за 2020 рік ми пізніше ще повернемося до цієї теми, тому що, ну, до прикладу, багато суперечок з цього приводу. Чому 20-й рік, а не 19-й, до прикладу? Ось, але ми про це ще поговоримо. Ми говоримо про чергові вибори. Тому от наразі сталося, більшість українців не, не підтримали. Ми пам'ятаємо, як починався останній Майдан, Революція Гідності. Тоді дійсно більшість українців піднялась, були вимоги людей жити гідно, рухатись вперед. Ну, діюча на той час влада цього, напевно, не розуміла, що вона відірвалася занадто від людей. Але тут Революція Гідності так само починалася з десятків людей. В Києві сотень. В Хмельницькому вийшло там сім, так, коли здається, ми беремо чи вісім. Відлік, да, відлік, ну, там різ по-різному. Зараз вже багато майданів проходить, що це не перший, не останній. Нормально, у нас демократична держава, всі можуть висловлюватися. І я бачу, що і президент дослухається до митингарів, тому що зразу була реакція в парламенті, зразу виступив президент. Тобто нема відірваності від ситуації в країні. Але те, що деякі політикани, в тому числі і фінансують людей, які ну, трошки підбурюють ситуацію з мирної акції, починають її підводити в більш таку войовничу, ну, на жаль, от такі люди є. У нас напружена ситуація і на фронті, і це все передається внутрішнє на суспільство. Багато зброї, на жаль. Зрозуміло. Альона, Олег, ви очікували взагалі так, що так станеться, як відбулося в Києві? Тому що про Хмельницький не будемо говорити. Все чудово. Вийшли, поговорили, прийняли звернення, віднесли в обласну раду і чекаємо, так? Ваша оцінка подій в Києві? Ну, взагалі, якщо говорити, то я, звичайно, очікувала, і мене особисто порадувала та кількість людей, тому що коли стоїть 3,5 тисячі правоохоронців, а поряд з ними там 4 тисячі людей, ну, для мене це знаково. І зрозуміло, що влада готувалася до цієї акції. Я дозволю собі не погодитися про проплаченість, тому що левова частина людей, яких я особисто знаю, вони чисто свідомо, вони про це заявляли ще задовго до того, що вони будуть активно брати участь. Особисто я збиралася в Київ, але розуміючи, що мета була провести цю акцію не тільки в Києві, а так само підняти і регіони, і показати, що тут так само є люди, які зможуть так от розпочати оцей от діалог. Ми тут мирно так, звичайно, розпочали. Все ж таки, про проплаченість я взагалі не хочу навіть говорити. Якщо якась політична партія там забезпечила людям автобус, то я не назву це проплаченістю. Це нормально в плані, що партія хоче там завести своїх людей. Вони туди мали добратися. Можна говорити про інше, що багато закликів в мережі було про те, що перевіряли автобуси, про те, що знімалися деякі маршрути, про те, що блокувалися. Ну, для мене особисто показовим були ті рамки, які стояли зранку. Ну, це було обмеження для людей. І, до речі, на мою думку, багато речей, які там переросли в сутички, можна було запобігти, не провокуючи людей. Коли люди несли палатки, то вони на це мають право. Ну, вони їх несли не в Верховну Раду на сьогодні, так? Вони їх внесли на вільну територію там під Маріїнським палацом. Ну, я зрозумів, Альона. Зараз перед тим, як Олег відповість, давайте в нас є дзвіночок. Ми послухаємо нашого глядача. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Да, добрий вечір, ми слухаємо. Я призначаюся таке питання. Що влада хоче зараз від людей? Тарифи підняли, зарплати на місці стоять. Вроді би не до Європи і нікуди. І ці майдани кому потрібні? І зараз не вистачає людей з України, щоб можна нормально робити, ставити, і щоб керували, а не брати людей з грузинів, чи там армянів, чи кому другого країни стран. Я зрозумів. Добре, дякую. Ну, це більше не запитання, все ж таки емоційний такий виступ, думка. Дискусія. Так, і давайте з вами лежимо. Ваша думка. Стосовно акції взагалі в Хмельницькому, вона може бути показовою і зразковою, коли представники влади разом з громадськістю ми робили акцію.
От, а хто був представник влади на цій перепрошую? Представник провладної, провладної. Ні, але Костянтин Іванович, він же ж прийшов і пішов. Ну, так, давайте говорити відверто. Ви ж не були до кінця акції, я вас не бачив, або я не туди дивився. До кінця акція також прийшов. Наприкінці акції прийшли. Їм поспівав. Ага. Ну, а тепер, якщо серйозно, то стосовно акції, яка була в Києві, чи мали бути провокації, скоріше всього, що вони... Ну, це був дуже високий відсоток того, що могли бути провокації. Та будь-яка акція передбачає, що можливі провокації, так, правильно? І причому, ну, якщо брати от саму структуру акції, дуже багато було політичних сил. Ну, насправді, от, як за громадськість, ми мали просто три вимоги. Хто приєднується, той з нами. Хто не приєднується, ну, той не приєднується. І тобто могли приходити там абсолютно всі політичні сили, абсолютно всі, хто підтримує ці вимоги. От. І зрозуміло, що є різні люди з різними поглядами, як потрібно виконувати ці вимоги. Ну, дехто, ну, наприклад, наскільки я знаю, громадськість не планувала залишатись під Радою. Це, мабуть, такий, ну, показова, ну, акція, що ми про вас не забули. Що ну, і прийшли нагадати. Не забули про ваші обіцянки. Це ж ваші обіцянки, ми ж їх з неба придумали. Це все, навіть є відео, де президент це обіцяє. А от. Тобто ми прийшли нагадати, що давайте, хлопці, рухайтесь, давайте це приймайте. Ну, те, що там потім політичні сили до цього долучилися і обіграли на своє, ну, це вже питання їхньої особистої совісті, моралі і так далі. Тобто, ну, це їхнє право, це можуть оцінити тільки громадяни шляхом виборів. Все. Ну, тобто, акція планувалася мирна, це ми одразу заявляли, і акція навіть не проти, а за. Ми навіть, ну, так домовилися, що ми будемо казати всі, що це не проти, щоб не підбурювати населення, тому що, ну, дійсно час складний. Будемо казати, що це акція за, і насправді вона за хороші речі. Чому не так багато людей, знову ж таки? Тому що, ну, будемо говорити відверто, це складно. Ну, для пересічного громадяна пояснити, що таке відкриті регіональні списки, це потрібно нам ще додатковий ефір провести саме на цю тему, і те не факт, що кожен зрозуміє. От, тому що досить складно. Аналогічно по іншим питанням, наприклад, багато хто говорить про скасування недоторканності, насправді малося на увазі обмеження. Тому що якщо ми скасуємо недоторканність, є висока ймовірність створення диктатури. Тобто абсолютно незахищені депутати в парламенті, які не можуть ні слова сказати, нічого. Ну, один із проєктів так говорить. Так. Тобто це ми за обмеження, тобто щоб депутати мали якусь певну індульгенцію, але вони не були, ну, коли депутат може з Мальдів спостерігати, як з нього знімають недоторканність, то трохи ненормально, по-моєму. От. Тому, наприклад, якщо б це була акція з якоїсь, ну, чому зібралось багато людей, давайте згадаємо. Ну, якби акція була проти підвищення тарифів, я думаю, було б набагато більше людей, правильно? Бо це ближче. Так, ближче, або було б щось таке дуже резонансне. От з чого почалась велика акція? З побиття студентів. От це просто побили людей, і все зараз збурився. Ну, тут це складніше, ну, але це нормально. Ну, ми не чекали такого великого масового по всій Україні якось повстання чи щось. Ну, це нормальна акція пройшла, ну, в принципі, так, як ми це розраховували. Але немає у вас відчуття, що от громадські організації, там, до прикладу, той самий Рух Чесно, так, що просто використали політики? Ну, тому що, все ж таки, ви підтримали цю акцію, ви пішли, як кажете, не проти, а за, да, за зміни, політичні зміни, там, обмеження депутатської недоторканності, створення антикорупційного суду, зміни виборчого законодавства, а потім вас просто використали ті самі політики, які зараз залишаються там. Насправді, до цього було варто очікувати. Взагалі, ну, от я навіть коли там з студентами спілкуюся на тему активності, варто очікувати того, що політики будуть вас використовувати. Ну, це нормально, їхня мета – прийти до влади. От. Але наша мета, в нас є певні позиції, які ми заявляємо, і все. Ну, навіть діяльність в моєму русі, чесно, мені вже кілька там разів закидало, що я до різних партій причетний. Ну, хтось мені там плотить і так далі. Ну, до цього просто потрібно звикнути, це нормально. Головне, виконують вимоги, то виконують. До речі, гарна приказка, якщо не помиляюсь, Юзеф Пілсудський, польський видатний діяч, сказав, я буду дружити хоч з чортом, аби Польща була незалежною. Тобто є вимоги, виконуйте їх. А решта то вже ваші справи, громадяни побачать, хто і хто чого вартий. Пане, да, будь ласка. Звичайно, чому може таке от виникати відчуття? Тому що питання вони є політичними, так? І досить, ну, небезпечно було взагалі громадськості так піднімати це питання. Але громадськість все ж таки на сьогодні вже рівнем виросла, і вона розуміє, куди вона йде, так, і що вона вимагає. Ну, не залучати тут політиків було, мені здається, ну, трошечки якось так непрофесійно. Тому що все ж таки вирішення цих питань залежить від політичної волі. І тому, звичайно, а чому ми не говоримо про те, що, можливо, громадськість себе підсилила тими політичними партіями, які є, одна частина є і серед
депутатів Верховної Ради, є такі, які поза парламентом, і тому, в принципі, можна і з іншої сторони побачити, що ми просто себе підсилили. Коли б це вийшли тільки громадські діячі, ну, активісти, мені здається, того було б замало. Все ж таки, по організації політичні партії в нас все рівно більш організовані, і вони більше людей можуть зорганізувати і вивести. І тому, в принципі, я розумію, що це був такий, ну, можна назвати шлюбом по розрахунку 17-го числа. Одні, ну, домоглися того, що але хотіли. Але 17-го ввечері цей шлюб розірвали, тому що звичайно, громадські активісти пішли. Звичайно, але вони не просто пішли. Громадськість завізувала те, що вони досягнули того, вони розуміють, що вони будуть, ну, в них буде стратегія своя, і вони просто заявили, що так, акція відбулася, все, ми підводимо підсумки, було офіційно озвучено ці підсумки, і громадськість відійшла. Тому що, ну, зрозуміло, що почалися вже далі політичні ігри, які громадськість абсолютно не цікавлять. Тому я не скажу, що просто пішли. Просто, виконавши там все, що було заплановано, заявили, що так, нас тут вже немає. Ми далі будемо вже по своїм розробляти свої плани і далі вже працювати в своїх от планах. А що далі буде, побачимо, звичайно. Костянтин Іванович, от мене цікавить ваша думка, дивіться. Стартувалася акція «Велика політична реформа», потім там через день Верховна Рада приймає два законопроекти, які відправляє до Конституційного суду щодо обмеження недоторканності, так, депутатської недоторканності. Один депутатський, інший президентський, так, називається там з 2020 року. Як ви вважаєте, це все ж таки тиск вулиці так вплинув на депутатів, що швиденько розглянули, чи, ну, просто так, я не знаю, совпадіння, як в одному жартівному відео? От на вашу думку. Ну, я думаю, що давно пора було б, що з цими законопроектами робити. Вже неодноразово президент виступав в парламенті щодо того просування цих законопроектів. Вулиця допомогла. Ну, видно, що влада дослуховується до вулиці. Активні громадяни висловлюють позицію, їх чує президент. Це нормальний розвиток суспільства, демократична країна. Ми щось будуємо. Ми нарешті почали будувати, ну, дійсно, країну. Але ж влада не почула інші вимоги щодо зміни виборчого законодавства? Не проголосували ці законопроекти, які ми носили? Не проголосувала не влада, не проголосували наші депутати. Ну, опять ж таки, ми говоримо, я от сьогодні відстоюю позицію президента. Президент наголошував на всіх вимогах і на більше, ніж те, що на мітингах прозвучало. У нас багато проблем в державі, про які треба думати, і від яких залежить і існування нашої держави, і як люди будуть жити. Ті законопроекти про вибори надзвичайно важкі. Я займаюся виборами і активним політичним життям більше 10 років, мені важко розібратися в виборчому законодавстві. От, наприклад, дивіться, останні вибори місцеві провели, вроді би, по пропорційним відкритим списком, да, і дивіться, який хаос вийшов. На округах нема закріплених депутатів. Вони не представлені. Є розподілення, але вони не будуть займатися цими округами. Фактично, скрита мажоритарка. Знову ж таки, хто платив, той отримав мандати. Ну, невдала система. І я знаю думку президента щодо цієї системи. Він також вважає, що це невдала система. Тому це тонкий підхід. Плюс вважаєте, що більше 200 десь приблизно 200 депутатів-мажоритарників в цьому парламенті, і вони не дуже підтримують цю систему. Тобто її влаштовує, коли у нас бідне суспільство, пішли гречку роздали, по 500 гривень роздав і депутатом став. Люди, на жаль, так голосують в нас. І починати треба з нас. Давайте почнемо з нас. Чому ми спочатку робимо революцію, а потім тих же самих депутатів, вибачте, які за закони 16 січня, обираємо знову, своїх дітей відправляємо на війну, а за того депутата, і за якого, я фактично впевнений, почалася ця війна, знову йду голосую, бо він дав 500 гривень, бо він привіз мішок жому, чи там ще якусь подачку зробив. Вікна поставили. Вибачте, давайте почнемо з нас, з нашої відповідальності, і поступово дійдемо до відповідальності політиків. Тому ми хочемо, щоб політики ми вибрали відповідальних через таку от безвідповідальний наш підхід до виборчої системи. Ну, я вважаю, що зараз робиться багато. І я думаю, що парламент змінить і виборчу систему. Я надіюсь на це. Хоча це буде ще складніше, ніж зняти недоторканність, обмежити недоторканність з 20-го року. Мені здається, це буде легше провести. Але чому з 20-го?
Ну чому з 20-го? Дивіться, що було зроблено зараз? Я вважаю, що теж кроки надзвичайно ефективні для того, щоб перше, зробили електронне декларування, яке показало нам, по-перше, кого ми обрали. Да? Суспільство це, побачило. Дійсно, це потужна штука, да. Електронне декларування. А потім наказали, що це громадський. Це сміливий крок. Це не кожна країна європейська це зробила. Показали. Да, ми побачили, ну, кого, ну, тобто, ми обрали, я розумію, тому... що ну, мені так здається, так? Можливо, я не помиляюсь. Може, там от я бачив, Олег хотів щось додати з приводу 2020, да? Тобто, тобто немає впевненості в тому, що нинішня Верховна Рада обмежить себе зараз, а так для наступників, не попередників завжди. Ну, а для наступників окей, але знову ж таки, так, звичайно, багато треба, хто розбирається далі. Треба 300 голосів зібрати, розумієте? Це не так легко. Це зміна в Конституції. Треба просто реально дивитися на факти. Більше але того, більше коаліція? Того, прийшла коаліція, нема 300 депутатів. Прийшло перше читання, зараз висновок Конституційного суду, а на слідуючій парламентській сесії можливий розгляд. Так. Тобто час іде, вже буде 18-й рік. Ну, я думаю, ну, да, що там президент, затягнеться, президент, що президент якраз... не затягнеться, треба прийняти. Просто з цією Верховною Радою, з цим складом буде легше набагато. Щоб не заводити ситуацію в тупік, прийняти це з 20-го року. Я би обмежив депутатську недоторканність вже зараз, звичайно. Але реалії це робиться не тому, що ми так хочемо чи не хочемо. Це тверезий погляд на життя. От да, обрали таких людей. І я впевнений, що якщо ми завтра проведемо вибори, ну, от така ситуація, оберемо не краще. Ну, кажете, я би зараз би обмежив. Я б так само би зараз би обмежив. Є законопроект, який так само направили до Конституційного суду. Це той депутатський, про який ми говорили. І там вступає в дію з моменту прийняття. Ну, то ми можемо фантазувати, а можемо більш реалістичний проект проводити. Олег, ну, насправді подивимось, то дійсно є проблема 300 голосів. Коаліції, ну, по-перше, питання ще, наскільки коаліції є, скільки взагалі в коаліції є депутатів, тому що як таких, ну, чіткого переліку списку членів коаліції. Якщо немає коаліції, тоді що? Ну, якщо юридично її немає, ну, тоді перевибори. Воно якось так. Парламент виконує свою функцію. Тому це питання обминають. Ніжно обминають вже декілька років, не перераховуючи депутатів. Тобто ми фантазуємо, коаліція є. Так, нема 300 голосів. Коли піднімається питання, чи є в нас коаліція, відповідь є. Да давайте порахуємося. А ні, вона в нас є. От, ну, таке. Але я переб'ю так, щоб не забути. Але питання в тому, коли потрібно було провести певні зміни в Конституцію, не виникало проблем з голосами. Вони були проголосовані. Давайте згадаємо, що в нас же судова реформа стартувала ще минулого року. І тоді не виникало. Тому, ну, зараз я би не починала би говорити, що нема можливості. Для мене це більше, що нема бажання. Я перепрошую, Олег. Так, отже, ну, це досить складно дійсно стосовно 300 депутатів, але от, на що би я звернув увагу, щоб хай, ну, в найгіршому випадку, ну, навіть такому гіршому для громадськості, приймається закон президентський, все, з 20-го року знімається недоторканність. Головне, щоб пройшли всі процедури, щоб наступний парламент не зміг скасувати, тому що там 5 разів ставилось на голосування, переголосування, зайдіть, будь ласка, в Раду, от, і так далі, щоб це не було потім приводів для того, щоб скасувати цей закон. Хай він буде з 20-го, менше з тим. Але щоб він був такий, щоб його вже, ну, до нього не можна було продертися. Хай він пройде всі інстанції, нехай там не буде якогось зовнішнього тиску, внутрішнього тиску. Тобто в нас є повноцінний закон, який ми, наприклад, з 20-го року будемо, ну, повністю імплементовувати, повністю він війде в дію. От тоді, ну, в принципі, ну, як свою думку висловлюю, я був би за абсолютно. От, але щоб потім не було такого, знаєте, підміни поняття з 20-го, а потім давайте перехідний період, а потім продовжимо, а потім не готово, перевибори, нема коаліції. Потім прийшов інший парламент і зменив на 20-й рік на 25-й, 3025-й. Всього сув якийсь лівий законопроект, який абсолютно не стосується, так, ну, от, дивіться, цього. Це теорія. В практиці, ну, подолати зміни до Конституції надзвичайно важко. Як їх і внести? 300 голосів і в цьому парламенті. І я впевнений, що в наступному парламенті буде нелегко зібрати. Ну, знаходились, правда, з голоси, коли вносили зміни. Ви мене неуважно слухали, 200 мажоритарників. Це стосується Костянтин мажоритарників. Іванович, ну ж приймали люди, вже зміни які... до Конституції. Але коли я питання... кажу, це закон... Костянтин Іванович, але ж поводиться, коли питання стосується особисто тебе, як навіть мажоритарника,
І чому б не змінити? Ну, окей, ну зараз, до прикладу, фантазуємо знову ж таки. Верховна Рада набирає 300 голосів там з 2020-го. Приходить інший парламент, ну новий склад, і там ті самі 200 мажоритарників, плюс там ще 120. Ну, ми ж говоримо про те, що законодавство буде виборче мінятися також. Ось, але поки що законодавче виборче, ну, проекти завалені, так? Їх не проголосували. Так. Ось як воно має змінитися, все ж таки? От як змінити виборче законодавство, щоб ми перестали говорити про те, що воно... В тому числі і вимога громадськості. В тому числі. І я би ще додав ключове, що не потрібно змінювати виборче законодавство за 2 місяці до виборів. Ну, у нас постійна так, така практика. Було, да, так. За 2 місяці до виборів, законовий закон про вибори, коли кандидати навіть самі не знають того закону, за який вони балотуються, вони свято вірять, що вони пройдуть, і за то вносять, напевно, якісь кошти, ну, а потім вони не проходять, і потім вони зрозуміють схему, за якою проводились вибори, ну, і розуміють, що просто їх, вибачте, за таку тавтологу кинули. От, тому мають бути зрозумілі правила, там, хай за півроку у нас є от новий закон про вибори, якому, по якому будуть проводитися вибори, всі знають ці правила, хочете йти, йдіть, там, хочете будуть незалежні мажоритарники, хочете від партії, там, дивіться, яка партія вам потрібна, ну, якщо тільки від партії. Так само починайте роботу з громадянами, не потрібно, ну, у нас всі кандидати з'являються перед виборами там за місяць. Ні, ну а деякі постійно працюють? Чому? Ну деякі працюють, але деякі з'являються Гречку за місяць. Гречку ніхто не скасовував. Так. Ну, так що, як я казав, треба починати з себе. Якщо ми перестанемо продаватись, то можливо і закони треба буде змінювати. Розумієте, коли люди будуть аналізувати роботу депутата не по тому, скільки він в округ там з бюджету взяв там і дахів поробив, а як він попрацював над законами, щоб економіка країни зростала. Щоб закінчити війну, щоб збільшити пенсії. Ну це головне. Ну ми перевели як і депутатів міських рад, так і вже депутати Верховної Ради, це якісь господарники. Зайшов в Раду, щоб потім там дахи, вікна міняти. Ну ми просто державу так знищимо. Депутати Верховної Ради повинні глобально працювати над законами, а не купувати нас, виборців. А в нас все перевернулось. Все з голови, з ніг на голову стало, і зараз ми не знаємо з цієї ситуації вийти. Починаємо з себе. Кожний, і це повинно на телебаченні, і громадські діячі говорити, всім нашим виборцям, хлопці, не продавайтесь. Да, взяла якась партія відповідальність, попрацювала 4-5 років, не сподобалось людям, обрали інших. От зараз пройшли вибори в Чехії, ми побачили. Люди незадоволені, змінили владу. Допустимо, в Словенії не змінили владу, тобто їм сподобалось, як працювала провладна партія. І це нормально. Ну, ми не можемо ми з еволюції в еволюцію, тому що там незадоволені будуть постійно. Ну, ми 100 років тому втратили державу так. Тобто революція, контрреволюція, вклали гроші в контрреволюцію, бах-трах, все, прийшли росіяни і знову ми... Але ми починати Україна, себе ми це чуємо по суті 26 років і починаємо і ніяк не почнемо. Ну напевно ось, зараз і... перший раз за 26 років, які ну вже просто сліпі не бачать, що реформи проводяться. Ну в нас хмельничани то бачать це, я думаю, дуже добре, тому що плюс 1 мільярд гривень практично зайшов від реформи децентралізації за останні 2 роки. Ми ж бачимо, більше асфальтується, більше ремонтується. І за чого? Що в місті Хмельницькому щось змінилося? Просто держава поділилась податками, є гроші. Ну це вже реформа. Так і інші реформи. Треба час на реформи, час побачити. Зараз проходять вибори в ОТГ, я думаю, і все. На жаль, там... як правило, люди бачать те, що бачаться ціни в аптеках і так далі, і тому подібне. І це також треба пройти, тому що, ну, на жаль, да, 26 років ми нічого не робили. А давайте ще коротенько, зараз, все ж таки, бо ми так кинулися в вибори, все ж таки, давайте повернемось до вимог акції. Антикорупційний суд – це взагалі тема для багатьох, я думаю, взагалі не зрозуміло. Ну, вийшли, просять, а для чого нам ще один суд виходить, так? Я то розумію це, а от, можливо, ви як одні з ініціаторів, організаторів акції в Грузії немає антикорупційного суду. В Грузії не обмежена недоторканність депутатів. Розумієте? А ми говоримо, чому вдруг люди вийшли з грузинами попереду. В них нема цього. Ксенія, я зараз про Грузію взагалі нічого не говорю. А в Україні, ну ми ж за акцію, яку там рух... Але там не одна ця партія була, яка, можливо, перетягнула на себе. А була друга, яка не голосувала за те, щоб визнати Росію країною-агресором. У Самопоміч не голосувала, їх активісти там є, вже за державу борються. Знаєте, ну це зміна понять, ну так не можна. Я ще раз кажу, ми на межі втратити незалежність, якщо ми так будемо поводитись. Знаєте, там росіяни, грузини, ну ми маємо розуміти, що нам їм ця країна
не потрібна. Ну, чи потрібна на певний час, щоб ресурси з неї витягнути. Вона потрібна українцям. Давайте боремось за нашу країну. Ми не можемо постійно в революції. Слухайте, я зрозумів, але час у нас, на жаль, не гумовий. Антикорупційний суд. Наберемося терпіння. От доступно, щоб люди зрозуміли, що це за вимога. Я поясню, тому що я от маю такий напрямок ще роботи. Це координатор кампанії «Чесно фільтруй суд». І ми були безпосередньо долучені до оновлення Верховного суду. Так? Ми в кожній області спостерігали, як от ця інституція оновлювалася. І, на жаль, на виході вийшло так, що все-таки тридцятка тих людей, яких ми блокували, вона все ж таки потрапляє в новий оновлений Верховний суд. І після цього, якби, в громадськості не виникає ніяких запитань, що так само, якщо зараз створити при кожному суді палату антикорупційну, нічого не зміниться. Тому що в нас йде затримання і йдуть оці ігрища. В нас був яскравий приклад, це в нас були тернопільські прокурори. Розглядалося питання, це справа НАБУ. І ми приходили, годинами слухали клопотання, заяви, образили, не дописали, не домалювали. До будь-якої коми придиралися, і справа знову пішла на доопрацювання. І так, в принципі, левова частина справ набушних, так от вона затягується. І тому нема зараз ні в кого з громадськості віри в те, що якщо в ці суди підуть ці справи, що буде от хоча б хтось покараний. У нас немає за два роки діяльності НАБУ жодної справи, яка вийшла з покаранням. У нас ніхто не покараний, у нас всі в ковдрах катаються, у нас всі за серце хватаються. І далі воно, оця от гра такими м'язами продовжується. Тому питання в тому, що має бути створена невелика інституція, абсолютно відібрана заново. І головна вимога громадськості – це залучення міжнародних експертів. Не наших, тих, з якими можна домовитись. Тому що ВККС, от Вища кваліфікаційна комісія, вони ніби поважні люди були, я слухала їхні засідання. Але в кінці, як виявилося, вони обрали, передали до Вищої ради правосуддя, там також поважні люди, які там пропрацювали в нас в судовій системі багато років, вони також не побачили в суддях, які засуджували під час Майдану активістів, які садили там навіть генерального прокурора. Вони не побачили в тому проблеми, що ці люди зараз будуть працювати в найвищому суді України. Антикорупційний суд, одним речем, це окремий суд, який буде займатися суто справами НАБУ. Тобто Антикорупційного бюро. Це буде підв'язка. Тобто буде такий цикл. Так, НАБУ, антикорупційна прокуратура спеціальна, і яка передає справи в антикорупційний суд. До речі, президент вже вніс пропозицію, щоб фінансувати цю структуру в 2018 році. Тобто в бюджет 2018 року гроші під антикорупційний суд закладаються. А вже завдання парламенту. Створити його. Так. Ну, подивимось, чи створить. І давайте все ж таки, от ваша думка, повертаючись до подій минулого тижня, і навіть початок там сьогодні, так, все ж таки відбуваються певні дії в Києві, акція, так би мовити, триває. Все ж таки, от, на вашу думку, оця акція, це є продовження Майдану, чи це якийсь фарс, або просто спроба розхитати ситуацію в країні? От ваша особиста думка, якщо можете, по пару слів, будь ласка. Так. Це продовження Майдану, спроба розхитати, можливо, від окремих політичних сил, але насправді на Майдані були вимоги, ми всі на них погодилися, абсолютно всі, причому і депутати, і президенти, і активісти, які стояли на Майдані. Просто це нагадування, що хлопці, працюйте. Дякую. Це, як користуються інші, це вже їхній моральний вибір. Ну, на мою думку, це в своєму роді продовження Майдану, ну просто ще так до того піку, напевно, що терпіння наше не досягнуло, але ми будемо бачити по ситуації. Особисто я, звичайно, вже готова вийти і підтримувати. Якщо не будуть виконані ці вимоги, ну особисто в мене є 100 ще там вимог, які би я хотіла, і в тому числі, от ми тут є декларування, згадували святе. Звичайно, все стерпить. Звичайно, ми можемо, але так, ні, я маю на увазі, що треба все-таки сконцентруватись. І от в рамках оцих вимог, я думаю, багато людей, які вже виходили, вони 100% вийдуть ще раз. Костянтин Іванович. На мою думку, вимог в українців завжди буде багато, і взагалі в людей до влади. Нема такої країни, де до влади нема вимог. Це зрозуміло. Тим більше в нас дуже багато вимог, але сьогодні, на мою думку, це ситуація профінансована для дестабілізації ситуації в Україні. Я зрозумів. Я вам дякую. Дякую всім, хто дивився нас весь цей час. Перепрошую. Ну і до зустрічі.